17:00 в Україні. Зараз на ТВ про головні події. Я Наталка Літуринська. Добрий день. Європейський Союз відкладає роботу з українською владою щодо угоди про асоціацію з Україною. Про це на своїй сторінці у Твіттер написав єврокомісар з питань розширення Штефан Фюле. За його словами, дії президента та уряду щодо цієї угоди розходяться все глибше і глибше. Їхні аргументи не мають ніякого зв'язку з реальністю, наголосив Штефан Фюле. Опозиція вимагає арешту секретаря Ради нацбезпеки і оборони Андрія Клюєва. Про це під час брифінгу заявили народні депутати Віктор Чумак та Анатолій Гриценко. За словами парламентарів, Клюєв віддавав злочинні накази розігнати Майдан, і після його команди правоохоронці застосували силу проти мирних мітингарів. Нардепи наполягають, президент має усунути Клюєва з посади. Окрім того, опозиціонери заявляють про те, що над Києвом нависла загроза можливого теракту. Більше того, докласти руку до серії вибухів можуть працівники Служби безпеки України. Таку тривожну інформацію під час брифінгу оприлюднив нардеп від «Батьківщини» Андрій Кожем'якін. За словами народного депутата, вибухівку можуть закласти на станції метро, у торгові центри, а також на самому Майдані Незалежності, де зараз проходить протест. У зв'язку з цим депутат звернувся до керівництва СБУ з вимогою не дати підлеглим заплямувати офіцерську честь. Це такі об'єкти, де найбільш скупчуються люди, тобто метро, вокзали, торгівельні центри, звісно, і наш Майдан. Більш того, навіть споруджені захисниками Майдану барикади плануються використовувати для унеможливлення людям врятуватися в разі виникнення паніки, щоб люди опинилися в нібито у кам'яному мішку. Весь цинізм полягає в тому, що розробниками цих ідей планують зробити і перекласти всю відповідальність на опозиційних політиків. Ну і зараз, якщо є така можливість, я прошу режисерів показати Майдан Незалежності, що там зараз відбувається. От як бачимо, у центрі Києва зібралося вже кілька сотень тисяч учасників Народного віччя «День гідності», передає агентство «Уніан». Перед Жовтневим палацом площа, потім вулиця Інститутська, Майдан Незалежності та Хрещатик, і аж до будівля Київської міської держадміністрації повністю заповнені людьми. Ви зараз бачите цю картину. Ну і не варто зараз ділити українців на хороших і поганих. До цього закликає політолог Володимир Фасенко. Він наголосив, мобілізація відбулася з обох боків – опозиційного і провладного. І зараз необхідно терміново розпочати діалог і шукати компроміс. Ми є громадянами однієї країни і треба знаходити вихід із політичної кризи, закликав Фасенко. Сьогоднішня ситуація, да, є мобілізація на бік опозиції, на користь опозиції, але відбулася і зворотня реакція. Відбулася політична мобілізація на підтримку і правлячої партії, і президента Януковича. І тут важливо зараз не стінка на стінку йти, або знайти вихід з кризи, політичний вихід, спокійний, мирний вихід, без застосування сили, насилля. Або там, ну, навіть, да, хай виборці вирішують, хто правий, хто ні. Да. Проте тут вже треба думати, як це зробити в правовому полі. Тому що в нинішній ситуації, за нинішнім правовим полем, можна вийти теоретично на дострокові парламентські вибори, а от з президентськими виборами тут вже складніше. Вони можуть бути за Конституцією лише наприкінці березня 2015 року. На виборах у 5 проблемних округах, які відбуваються сьогодні, вже зафіксували порушення. Як повідомляє Комітет виборців України, провокація проти опозиційного кандидата застосована у 197-му окрузі на Черкащині. Від імені Леоніда Даценка по округу розкидані листівки із закликом не йти на вибори, а їхати в Київ на Євромайдан, кажуть у Комітеті виборців. У селі Куріпчене Первомайського району, це 132-й округ, заїхало два автобуси начебто з виборцями. Близько 40-50 осіб. Вони намагалися проголосувати, але спостерігачі не дали цього зробити. На 223-му окрузі у столиці не пускали пресу та нардепів зранку. Про це у Фейсбук повідомила народна депутатка Ірина Сех. З боєм депутати прорвались на дільницю. До вибори до парламенту проводять сьогодні в обох
Обухові, Первомайську, Черкасах, Канневі та у Києві. Нагадаю, Верховна Рада призначила повторне голосування після того, як за підсумками парламентських виборів 2012 року Центральна виборча комісія не змогла встановити результати через велику кількість фальсифікацій. Далі до міжнародних подій. Сутичками з поліцією завершилася демонстрація у Мадриді. Протестувальники атакували поліцейські машини та жбурляли у правоохоронців каміння. Близько 3 тисяч іспанців вийшли на вулиці, аби сказати «ні» обмеженням на акції протесту. Уряд хоче запровадити великі штрафи за порушення правопорядку. За спалення національного прапору чи образу на адресу держави загрожуватиме до 30 тисяч євро штрафу. Цей законопроект різко критикує опозиція та громадські активісти. Нововведення ще має схвалити парламент. Проте у цьому сумнівів майже немає. Абсолютну більшість там має партія влади. Цим законом вони хочуть заткнути нам рота. Хочуть, аби ми не висловлювалися проти реформ у галузі охорони здоров'я та освіти. Нас не влаштовує безробіття і те, що відбувається у політичній системі. Ми не будемо мовчати. Негода не залишає у спокої Північну Америку. Снігопади стали причиною численних ДТП. Тільки в штаті Міссурі в автомобільних аваріях загинули 3 людини. Через потужні снігопади в США скасовано або затримано вже майже 3 тисячі авіарейсів. Аеропорт імені Кеннеді в Нью-Йорку приймає літаки з затримкою у годину, адже технічні служби не встигають розчищати злітно-посадкові смуги. За словами синоптиків, в зоні потужного циклону опинилися 20 штатів, де проживає більше 100 мільйонів людей. Ну і на цю годину поки що все. Наступний випуск новин за годину. Дивіться, читайте наші повідомлення на сайті tvi.ua. Дякую, що довіряєте нам.